Нацгвардієць Олег розповідає, до початку війни служив за контрактом. Наразі, перебуваючи на варті разом із побратимами, звик до постійних обстрілів ворога. Обстріли йдуть звідти, виходить, по наших позиціях, ну, день, два, три, чотири обстріли. Теж якби вже привикли, вже не так страшно, ховаємося. Поруч із оборонними спорудами нацгвардійці поховали свого побратима, солдата Національної гвардії України. Во время артилерійського обстрілу сюди прилетіла ракета «Град», іменно в це місце, і ну, від нього практично нічого не залишилось. Він виконував функцію евакуації боєприпасів во время артилерійського удару Російської Федерації. А чому він похований тут? Чому він не вивезен? Ну, як вам об'яснити? Коли прилітає ракета, чоловіка практично нічого не залишається, тому вирішили, що тут родили його могилу, і когда мы выиграем, здесь будет, скорее всего, памятник о его подвиге, так сказать. Потому что его действия не дали возможности взрыва полного боекомплекта. Боєць із позивним «Руф» каже, щодня до українських захисних позицій прилітають до 20 ворожих ракет. Тут зараз ви слышите. Работает артиллерия вражеская, где-то примерно километров 10 отсюда. Неподалік фортифікаційних споруд на узбіччі дороги РУФ показує розтрощену автівку цивільних. Це була евакуаційна колона, яка висунулася з Маріуполя. Тут були тільки діти. І почався обстріл росіянами по цивільному транспорту. В дану машину влучила ракета, в ній загинуло 3 дорослих і 1 дитина. За словами РУФа, автошлях, яким рухаються евакуаційні колони з Маріуполя та окупованих територій, а також гуманітарні конвої, росіяни обстрілюють регулярно. На всіх машинах евакуаційних великими буквами написано, що там є діти. І це росіян ніяк не зупиняє, вони просто гатять по нашому народу. Новини на Суспільному. Запоріжжя.